надійшла інформація, що вже питання вирішене з призначенням Романа Микитюка. Голова обласної адміністрації пан Гунчик взяв на роботу пана Микитюка в якості штатного радника. І відповідно про згідно закону про державну службу, у випадку призначення на іншу посаду, не треба проходити там якісь, значить, додаткові конкурси, спецперевірки, можна просто переводом людину оформити. Тому є питання номер один до пана Гунчика. Значить, якщо він взяв пана Микитюка радником, отже, він цілком таємно, на жаль, від суспільства, бо ні я не знаю, я думаю, ви не знали про цю ситуацію, готувався до цього, лобіював це. Призначення пана Микитюка на посаду начальника митниці. Почали ми хитати ситуацію. За 10 хвилин після того, як я опублікував свій перший допис в Фейсбуці своєю незгодою, мене пролунав дзвінок від пана Микитюка. Він був в Києві з проханням зустрітися. Я публічно про це написав в Фейсбуці. Я з ним зустрівся. Ну, але на всі прохання пана Микитюка не розкручувати це питання далі. Я відповів, що це моя принципова позиція, тому що він належить до одіозних регіоналів. І якщо ми пропускаємо на цю посаду пана Микитюка, завтра Волинлісом буде керувати Колісник, завтра Курилюк повернеться, Башкаленко повернеться, Мельникович, Терещук, значить, там Парака, Руденко і вся ця гвардія і братія, яка мучила Волинь за часів правління Віктора Януковича. Питання по Микитюку, чи він є вашим радником? Є моїм радником. Чому ви його призначили? Я вважаю, це моє компетенція. Ви вважаєте, що це нормально, так? Я нічого не вважаю. Я вважаю, що я призначаю. Ти, то ви його призначили? Він знаходиться подання на мене. На свет перевірці, немає подання, він ще поки що не радник. То радник чи він чи не радник? Ні, що. Ми на сьогоднішній день готовимо зараз на Микитюка Романа відносно люстрації. Тобто перевірку по реєстраційним процесам. Значить, по результатам цієї перевірки буде прийнято рішення. Значить, буде він радником, не буде він радником. І взагалі, значить, буде він, то не маєш там утопічним керівником чи не буде. Тому що згідно з законом України про реєстрацію, люба людина, яка на державну службу проходить реєстраційну перевірку. І моє відношення до Микитюка Романа, як до людини, в мене ніяких по ньому негативних моментів як до людини немає.